Футболом у Покровську продовжують займатися близько сотні вихованців. З настанням тепла на цьому полі вони тренуються та вдосконалюють елементи та техніку. Вмотивовані, активні, рухливі та швидкі. Ці хлопці без м'яча свого життя не уявляють. Деякі з них лише розпочинають свій спортивний шлях. А деякі вже тривалий час все більше закохуються у цю гру. Я займаюся футболом вже біля 5 років. Мені сподобався футбол, тому що це активна гра. Майже кожен день у нас проходять тренування по 1,5 години. Та ще я сам допрацьовую кожен день. Артем Дригваль – один з тих маленьких чемпіонів, хто отримує щомісячну стипендію Покровської міської ради. І попри юний вік, до свого захоплення ставиться досить відповідально. Спочатку тренування у нас гарна розмінка. І ми, щоб почати грати, ми дуже сильно розмінаємося, щоб не пошкодити собі м'язи. Завжди з нами наші тренера. Вони за нами слідкують та допомагають робити всякі вправи. До футболу я відношусь дуже серйозно та планую грати все життя. Програма тренувань насичена, і урізноманітнити її вдається за допомогою спортивного інвентаря, якого тут чимало. Увесь процес нині координують 4 тренери. Переважно працюють вони окремо, адже вікових категорій декілька. Зазвичай діти в нас займаються 6 років, але є випадки, коли приходять і в 5 років. В нас вони отримують базові навички, а далі вони вже переходять до Олега Олександровича в старшу групу. Зі свого боку, ми стараємось максимально слідкувати, максимально їх навчати. Діти до нас приходять всі виховані, тому особливо проблем у нас немає. Тут вони відпрацьовують кожен пас та удар, вчаться злагодженій командній роботі та взаємодопомозі. І вже не раз встигли відчути справжній дух суперництва. Нещодавно ми їздили на змагання у Трускавець та зайняли 4-те місце з 7 команд. Це був дуже гарний турнір та гарні команди. А буквально днями юні футболісти стали призерами всеукраїнського турніру серед спортсменів 2014 року народження, що проходив у місті Горішні Плавні. Змагання зібрали дітей з Полтавської, Харківської та Донецької областей. Ну і виступили дуже вдало, привезли бронзові медалі, тому нам є куди далі розвиватися. Ну і буду намагатися, поки є така можливість, працювати та робити все для того, щоб наші діти зростали та здобували необхідний футбольний ігровий досвід. Гучні звуки свистку, вітер в обличчя та подекуди суворий голос тренера – цим хлопцям лише в радість. Вигнати з поля після занять цих спортсменів – завдання не з легких. Іти додому вони зазвичай не хочуть, адже футболу віддані по-справжньому. Зараз 2 роки я займаюся вже у Олега Олександровича. Він дуже хороший тренер, а взагалі на заняття мене привів тато. Я йому дуже вдячний. Мені подобається моя команда, вона дуже дружня. Ми завжди одне одного підтримуємо та раді одне за одного. Самодисципліна, чесна гра та повага – основні принципи, на яких базується секція. І охочих стати частиною цієї футбольної родини з кожним днем все більше. І це не лише діти з Покровська, багато дітей з Гродівки, Мирнограда, були діти з Селидового. Дуже вдячний батькам, які піклуються про своїх дітей та возять на тренування, і щоб їхні діти в чомусь вчились та прогресували. Усі тренера на місці, ми продовжуємо тренуватися і вкладати в наших дітей частинку себе. І це точно головна мета ще одного викладача. 70-річний Петро Сафонов працює, як то кажуть, на підхваті. Він від початку повномасштабного вторгнення мешкає у Покровську, сам з Авдіївки. Самостійно прийшов на поле, запропонував свою допомогу, і тут її залюбки прийняли. Скільки себе пам'ятаю, я грав завжди і потренувати встиг місцевих дітлахів. Взагалі дуже за малечою скучив, я без цього не можу. Вирішив прийти сюди, мені важливо відчувати, що я потрібен. Хочеться передати цим хлопцям свій досвід, показати щось. Мені це лише в радість. Така компанія в нас гарна, ще й на свіжому повітрі. Вдома сидіти я не зміг би.
Маленькі спортсмени вже сьогодні показують потенціал, який незабаром зможе перетворитися на майбутню славу. Тож, можливо, хтось із цих гравців стане справжньою футбольною легендою.